друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мій загалом недавній пост про те, що треба ж поцікавитися, який зараз статус Залужного. Він одноосібно приймає рішення чи колективно на ставці, таке пише Володимир Мартинюк, політолог талі мови оригіналу. Отримав відповідь у вигляді масової появи в українському і не тільки українському інтернеті сотень відео і фоток із Залужним. Як не дивно, це мене не заспокоїло, навпаки, стривожило. Тривожила надмірність, тобто неадекватність цієї реакції. Виявляється, це пов'язане зовсім не внутрішньоукраїнськими справами. Виявляється, це пов'язано з серйозною кривою стосунків США-НАТО і Єрмака і Зеленське, які зараз якби представляють Україну. Це пов'язане з останніми демаршами в бік НАТО, які озвучував Єрмака. 17 червня відповіді на це озвучив президент США Байден. Якщо коротко, то він сказав, Україну в НАТО приймуть, але без корупційної влади. Ну, ви зрозуміли, без кого. Деталі та нюанси цього всього дуже вичерпно проаналізовано і розкладено по поличках у відео Юрія Швеця, пише Мартинюк. В той же час журналістка Катерина Красовська у своїй статті пише наступне. Заступник голови Офісу президента Олег Татаров чи сам голова Офісу президента Андрій Єрмак, які насправді повністю керують усіма правоохоронними органами, крім НАБУ, зроблять все, щоб ці справи не дійшли до суду. Про це у коментарі IUA-TV повідомив народний депутат третього скликання, координатор суспільної системи Віктор Жердицький. Ми маємо бути раціональними в оцінці дій існуючої влади. На жаль, в Україні склалася суцільно корумпована управлінська система, налаштована на заробляння для особистої вигоди, яка вибудувалася за останні 25 років. Тому на митниці, у багатьох міністерських управліннях, на держпідприємствах та в інших державних установах існує вертикаль від міністра і аж до низової організації в далекій області. Вся ця вертикаль налаштована на особисте збагачення та заробляння корупційних коштів. Час від часу в цій системі управління викривають дуже вражаючі для нашого суспільства та наших західних партнерів злочинні факти розкрадання грошей, такі як були розкриті у випадку з розкраданням гуманітарної допомоги на космічні суми, що відбувалося у Запоріжжі. Це викликає відповідний супротив суспільства та негативну реакцію західних партнерів, від яких залежить постачання критично необхідної нам зброї, каже Віктор Жердицький. За словами експерта, саме така реакція суспільства і західних партнерів примушує президента Зеленського прибирати деяких учасників корупційних схем з системи. Це не чистка кадрів чи знищення корупційних схем, це лише прибирання з посади людей, які засвітилися у скандалі, тому не треба очікувати, що зникне корупція або чиновники припинять заробляти на волонтерських товарах чи на будь-чому. Для того, щоб побороти корупційні схеми, треба докорінно змінити всю владу. Чиновники не можуть самі себе заставити працювати в інтересах народу. Це має робити суспільство, адже корумповані чиновники в теперішніх умовах відчувають безкарність і кругову поруку, які позбавляють їх страху відповідальності і нічим не обмежують злочинні бажання, каже експерт. За його словами, усіх установ, які існують на рівні держуправління, тільки НАБУ не є підконтрольним Офісу президента. Всі інші контролюються Офісом президента. Кирило Тимошенко на великому будівництві заробляв кошти не тільки для себе, а й для інших чиновників. Але він не буде покараний, тому що всі ці гроші з великого будівництва чиновники розподіляли між собою, тому Олег Татаров чи сам голова Офісу президента Андрій Єрмак, які насправді повністю керують усіма правоохоронними органами, крім НАБУ, роблять усе, щоб ці справи не дійшли до суду. Тому сподіватися на зачистку системи та що держуправління буде саме себе виправляти не варто, не треба плекати ілюзій. Українське суспільство має об'єднатися не тільки проти росіян, які ведуть війну проти України, а й проти внутрішніх ворогів, які займаються розграбуванням України та діють як саботажники, диверсанти і зрадники, резюмує Віктор Жердицький. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!